Тут було один нерозлучник і дві корели. Врятувати після нічного обстрілу пташку на ім'я Ляля Василиса не змогла. Інші дві вижили, але всю ніч провели у шафі. Гучний вибух застав родину дівчини посеред ночі, коли всі спали. Малу сестру, їй пощастило, вона була під декількома ковдрами, тобто її навіть чудо, вона в рубашці народилася, не заділа осколками. Я потім вже, коли розсіявся весь цей пил, побачила, що у ізголов'я мого ліжка лежить дверцята від шафи з іншої кімнати. Тобто буквально сантиметрів ще 5-10, і ця шафа була б у мене в голові. Просто дивом все обійшлося, каже дівчина. Ніхто з її родини не постраждав, та тепер вони залишилися без даху над головою. Російський снаряд поцілив прямо у будинок. Однієї кімнати взагалі немає, від іншої залишилися тільки стіни. Коли почалася війна, загалом ми в основному в цій кімнаті і переховувалися, адже правило двох стін, і як я вже казала, ось тут стіна і ще гараж. Тому ми вважали, що це більш-менш безпечно. Важко нікопольцям знайти по-справжньому безпечне місце. Їхні домівки під щоденним ворожим вогнем. Окупанти гатять і вдень, і вночі. За 8 місяців загинули 14 місцевих жителів, майже сотню поранено. У місті пошкоджено приблизно 1800 приватних садиб та багатоповерхівок. Щойно вщухають вибухи, комунальні служби беруться за відновлення. Місто проводить ремонти, допомагає нікопольцям затуляти ті ж вікна і відновлювати покрівлі. Робимо на зараз саме необхідне для того, щоб можна було надалі проживати в цих будинках. А вже відбудова, ремонти, капітальні – це вже після закінчення активних бойових дій. Постійні обстріли руйнують не лише інфраструктуру, а й ставлять під загрозу водопостачання усього Нікопольського району. Неконтрольований водостік через Каховську дамбу робить рівень водосховища критично низьким. Прибережна зона на межі зневоднення. Є громади, в яких ускладнене водопостачання. Це Мирівська громада, де є одне село на березі водосховища, яке піддається обстрілам з протилежного боку російськими агресорами. У них є два водозабори. Один водозабор, на жаль, на сьогодні не працює у зв'язку з рівнем води, але громада займається цим питанням і зараз вже знайдено технічне рішення, яке реалізується для того, щоб люди отримали воду. Є велика проблема з Каховським водохранилищем. Є шляхи вирішення цього питання. В першу чергу підтримка необхідна буде органам місцевої влади. Органи державної влади вже відкликнулись а надали вже вказівку розробляти фактично ті шляхи, як ми будемо виходити з цього всього. Попри складнощі та щоденні обстріли, місцеві жителі власних домівок полишати не хочуть, хоча і зізнаються – страшно. Бахають, особливо ночі. Вот это ж, днем кто-то пошел куда-то или что-то, а ночью там бахает. Да, конечно, страшно. За детей. Бува, что и в селе живут. В хате сижу. А что? Что будет-то будет? Первый раз начали бить, окна повбивали. Ну это засекли, заштурились. А нам что делать? Нікопольці кажуть, не їдуть з рідного міста не тому, що відважні, а тому, що вірять у нашу перемогу. З Дніпропетровської області Олена Мандалюк, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.